Комфортний відпочинок, не виїжджаючи з власного двору. Такий отримали вже цього року мешканці спальних районів Харкова. Все завдяки впровадженню в життя нової міської програми, яка була ініційована керівником міста Ігорем Тереховим. Благоустрій внутрішньобудинкових просторів торкнувся кожного із 9 районів мегаполісу. Одним із перших відкрився міні-парк у мікрорайоні Власенка, що у Новобаварському районі. І далі вони почали з'являтися по всьому місту. Ось один із сучасних міні-парків, що тепер є у мешканців двору по вулиці Молочні, 11 у Слобідському районі. Зону розваг, що створили на колишньому пустирі, було відкрито на початку червня. Тут є міні-футбольне, баскетбольне та волейбольне поля, а також гімнастичні тренажери. Для малечі тут чисельні гірки, пісочниці, гойдалки, мотузковий атракціон. Для комфортного відпочинку батьків на майданчику встановлені лави, де можна посидіти, поки діти граються. Очень-очень нравится и классно, здорово вообще. Спасибо ему за город Игорю Терехову, спасибо огромное. Очень нравится и чистый город, и отлично. Площадка супер, класс, вообще очень сильно нравится. Уже не оттащишь ребенка с площадки, и сколько деток, и все бегают, все счастливы, возле дома находятся, тоже здорово. Раз, вышел, уже и площадка. Я очень счастлива, что вообще сделали, организовали все такое. Тут очень красиво. Классные горки, качели, все отлично. Такой замечательной детской площадки в нашем микрорайоне еще не было. И, наверное, все дети после уроков смогут теперь здесь провести время, культурно поиграть. Очень здорово, спасибо большое городу, что думают о наших детях. Свій міні-парк у червні отримали й мешканці двору по вулиці Літакові, 11, що у Основ'янському районі. Вийшло красиво, комфортно та сучасно, діляться харків'яни. Для этого микрорайона это впервые такое сделали. Я думаю, деткам будет приятно и родителям тоже проводить время. Все супер. Да, спасибо. Конечно, круто. Это для деток вообще очень хорошо. Есть будет, когда даже дождь пройдет, вот им даже не в грязи гулять, а вот покрытие тут отлично, очень хорошо. Это вообще, это просто... Ну просто бомба. Ну это просто. Игорю Александровичу Терехову. Мы довольны и очень рады. Очень. Мы его любим. И просто низкий поклон ему за все это на вот то, что вот здесь стало. Продовж року по Харкову було відкрито більше 30 сучасних міні-парків. Кожен проєкт особливий та не повторює один одного. Фахівці розробляли їх в залежності від розмірів місцини та її потреб. Наповнювали надсучасними ігровими формами, тренажерами, що мають всі необхідні сертифікати якості. Комфортний відпочинок у власному дворі повинні мати всі харків'яни, переконаний керівник міста Ігор Терехов. І ось ще один приклад – індустріальний район, сучасна ігрова зона, спортивна зона, зона для людей поважного віку. Просто это
была шикарная, потому что я живу с самого детства в этом районе, и как бы у меня в детстве была качелька и каруселька, все. А тут просто, ну вот вы посмотрите на эту красоту. Ну, я счастлива, как бы, и хочется окунуться в детство, вернуться в детство. Хочется сказать слова благодарности Игорю Терехову за развитие нашего не только района, но и всего города, потому что даже выехать куда-то в город и везде ездить, погулять с друзьями, с любимыми, с семьями, и это Харьков лучше. Очень круто. Честно говоря, наверное, мечтали о таких площадке. Наш двор преобразился, и вообще город, сам город очень красивый, очень приятно быть здесь, жить здесь, вот, развиваться. Потому огромное спасибо Игорю Александровичу Терехову за все, что он делает для нашего города, для наших детей, для нашего будущего. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя. Главные новости Харькова – Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.